У Києві відкрили виставку на честь Сергія Параджанова, художника та режисера відомого українського фільму «Тіні забутих предків». Його внутрішній світ спробували показати через унікальні світлини та спогади найближчих друзів. Враженнями ділиться Олександра Козакова. Божевільний на волі – так його називали навіть рідні. А от психіатри ставили зовсім інший діагноз – талановитий, дуже. Де пролягає межа між геніальністю і навіженістю, близькі та друзі Параджанова так і не змогли зрозуміти. Але в його обдарованості не сумнівався ніхто. Який же геній без чудачества? Я думаю, що його геній був в можливості так свободно асоціювати, мислити, фантазувати. Безгранично, да, в условиях якогось тоталітарного достатньо режиму. За вільнодумство радянська влада відправила Параджанова за грати, але і там він не перестав творити. Так, щоб привітати добру приятельку Лілю Брік з днем народження, режисер використав все, що було у тюремній камері. Зробив букет зі шкарпеток та дроту. Він постійно доводив, уява меж не знає. Тут на виставці такі ж закони, художники відновили багато з його робіт. Наприклад, панно «Курд та курдянка». Довгі роки воно висіло у Параджанова вдома. Курд и курдянка танцующие всегда добавлялись какие-то, они со временем менялись всегда, добавлялись все новые и новые элементы. И в конце жизни, уже когда умер Сергей Параджанов, то это панно, его сейчас нет, вот его растащили просто на мелкие сувениры. Параджанов жив як вигаданий персонаж, поза реальністю, пригадує його колишня дружина. І всі навколо мали грати за тими ж правилами драматургії. Рішив, що... что нужно приобрести арфу, и что я должна играть на арфе. Я говорю, господи, ну я же не умею играть на арфе. Это не важно, ты будешь просто сидеть и перебирать струны. Арфу, слава богу, он не купил, но зато он купил рояль. На виставці частково відновили і інтер'єр будинку Параджанова. Він вважав його своєю фортецею. Ховався там у свій внутрішній світ, коли втомлювався від світу зовнішнього. Такий фонтан стояв у Параджанова на подвір'ї. Тут його відтворили, називають фонтаном натхнення. Кожен може отримати пораду від митця. Всі фрази з його інтерв'ю. За красу та творчу свободу режисер боровся усе життя. 23 роки тому його не стало. Секрети геніальності митця не розгадані і досі. Олександра Козакова, Максим Чеблін. Новини телеканал «Інтер».